Вітаю вас на календарі 17 липня. Закінчився черговий робочий тиждень. Вечірній випуск новин у ефірі, як завжди, у цій порі. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. У Житомирі восени відбудуться вибори. Три приміщення прокуратур міста та області відтепер візьмуть під охорону бійці Нацгвардії. На вулиці Чапаєва поблизу дитячого майданчика розмістився наркопритон. Про ці та інші новини – далі. Виборам у Житомирі бути. Верховна Рада призначила місцеві вибори на 25 жовтня. За відповідне рішення проголосували 237 народних депутатів. Не голосували у повному складі фракція «Опозиційний блок» та група «Відродження». З фракції Радикальної партії «За» проголосував лише один народний депутат. Місцеві вибори не проводитимуться на тимчасово окупованій території, в Автономній Республіці Крим, у місті Севастополі, а також непідконтрольній Україні території Донбасу. В українських рятувальників з'явиться нова форма. Її презентував Микола Чечоткін під час свого візиту на Луганщину. Це захисна куртка, штани, взуття, захисна каска, а також балон в нажатому повітрі для роботи, особливо в задимлених зонах. Так виглядає нова форма українських рятівників. Її презентували у рамках візиту голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України Миколи Чечоткіна на Луганщину. Саме тут ДСНС довелося відновлювати практично з нуля. Про це повідомив перший заступник керівника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Михайло Пухтаєвич. Після захоплення окупованої території у нас залишився менше 10% складу служби. Цей короткий період часу, за рік, вдалося сформувати повноцінну службу. У зоні АТО за весь час працювало більше 2000 осіб особового складу ДСНС. Професія рятувальника – це завжди ризик, а робота в зоні антитерористичної операції – це ризик подвійний. 377 чоловік на сьогоднішній день вже отримали статус учасника бойових дій. Михайло Пухтаєвич розповідає, що під час найгарячіших обстрілів завдяки рятувальникам населення краю отримувало усе необхідне. Надзвичайно велику роль відіграла наша служба тут на місці в Луганську, коли на початку року були інтенсивні обстріли, і у нас близько 50 сіл населених пунктів були взагалі відрізані від цивілізації, і туди не можна було ні продукти харчування доставити, і ні предмети першої необхідності, і кожні вихідні ми виїздили туди для того, щоб хоч трошечки спасати людей. Ну, і крім служби ДСНС, ніхто на це б не погодився. У рамках робочої поїздки міністр також зустрівся з особовим складом підрозділів ДСНС у Луганській області та нагородив їх відомчими відзнаками. Марина Каплун за матеріалами прес-служби Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. Міністерство оборони України у 2015 році витратить більше мільярда гривень на квартири для військовослужбовців Збройних сил України. У тому числі учасників антитерористичної операції та членів їх сімей. У Житомирській області Міністерство оборони планує закупити для військових 80 квартир. Кого боїться Житомирська прокуратура? Три приміщення прокуратур міста та області відтепер візьмуть під охорону бійці Нацгвардії. Хоча за останні роки жодного нападу на приміщення не зафіксовано. У Житомирі три приміщення прокуратури – обласної та міської – охоронятимуться Нацгвардією. Ціна питання – 124 тисячі 800 гривень за рік. Нацгвардія виграла торги у Державної служби охорони, яка запропонувала за свої послуги більшу суму. Чи потрібна така охорона, ми запитали у самих представників обласної прокуратури. В даному разі не йдеться мова про охорону когось персонально із посадових осіб чи працівників прокуратури області. Абсолютно ні. Цими угодами передбачено спеціальні пости охорони приміщення прокуратури області, на які постійно перебувають охоронці. Останніх два роки на прокурорів та прокуратуру не було скоєно жодного нападу, але працівники все ж вважають за потрібне охороняти їх об'єкт. Усі ми бачимо, і це неодноразово висвітлюють з вас засоби масової інформації, що у зв'язку із іноземною агресією на сході нашої держави в обіг потрапила значна кількість нелегальної зброї. На превеликий жаль, факти застосування цієї зброї як щодо працівників правоохоронних органів, так і щодо мирних жителів мають місце за сотні, а то й тисячі кілометрів від лінії фронту. У разі загрози масових заворушень та інших кризових ситуацій і спроб протиправних дій на об'єкт, що охороняє, згідно договору, на місце події приїде до 100 чоловік озброєної охорони. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Нещодавно в ефірі СК1 журналіст Андрій Іванюк показав один з дворів по вулиці Чапаєва. Місцеві жителі скаржаться на те, що там поблизу дитячого майданчика знаходиться притон наркоманів. Житомиряни продовжують звертатися до редакції телеканалу СК1 з проханням допомогти вирішити ті чи інші проблеми. Жителі одного з будинків нашого міста зіштовхнулися із небезпечним сусідством. У дворі будинку за адресою Чапаєва 3 знаходиться стара будівля, у якій проживають безпритульні. Небезпека ж полягає у тому, що там часто відпочивають наркомани. Вони вживають наркотики і залишають після себе шприци, які можуть бути носіями ВІЛ-інфекцій. Будівля ж знаходиться безпосередньо на дитячому майданчику. Зафіксувавши на телефон реалії життя житомирян, прямуємо до управління житлового господарства. Ну, тут сюжет, який мені показали, дійсно для Житомира, ну, скажімо, просто ганебний, звісно. То поміщення, яке ми бачимо з вами, без окон, без дверей, хоча при цьому самому бачимо нормальні стіни з силикатного кирпича, бачимо нормальні перекриття железобетонні. Та та інформація, яку ми маємо, документи, які ми підняли, то ми бачимо, що це здання на балансі не знаходиться ні одного ЖЕК. Ми підняли папери та знайшли інформацію щодо можливого власника притону. Когда-то дуже давно це помещение использовались как водоподкачивающая станция водоканала. Той информацию, которую опять же мы имеем, в водоканале тоже это помещение на балансе не стоит. Тож останнім власником цієї будівлі був водоканал. Аби дізнатися більше, прямуємо до управління комунального господарства. Начальник управління у відпустці, поспілкуватися вдалося з заступником Віталієм Шевчуком. Давайте я в понедельник розбираюсь, виїжджаю на місце, визиваю туди водоканал. Мы определяемся, что это и почему оно уже не водоканаловское, если раньше было водоканаловское. И в понедельник даю вам комментарий. Для закріплення результату прямуємо до інспекції з благоустрою. Юрія Самборського на місці немає. Зняті кадри переглянув начальник лінійного відділу, який також погодився приєднатися до нашого рейду у понеділок. Давайте в вихідні просто одразу договоримося. Без проблем. 10-та година, понеділок, ми з вами. Так, да. 10-та година. Домовилися. Дякую. Ще вихідні, хай перечекає ця будівля. У понеділок у вечірньому випуску новин ви побачите, як вирішилась проблема цього двору. Якщо у вас є проблеми, які ви не в змозі вирішити самі, звертайтесь до редакції телеканалу СК1 на електронну пошту або у соцмережах. Контактну інформацію ви бачите на екрані. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1. Лише вчора ми показували, як у центрі міста зламався новенький тролейбус, а вже сьогодні на Великій Бердичівській зупинився старий тролейбус. Унаслідок чого виник довгий затор? Чому щодня трапляються такі ситуації, дізнавався наш кореспондент. Привіт, Житомир. Ранок, 17 липня, і черговий зламаний тролейбус. Стоїть, трохи опустив, вже десь півгодини, говорить, стоїть. Зараз запитаємо, що з ним сталося. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, СК1 журналісти, що сталося з тролейбусом? Зламався. А що зламалося саме? Мені просто вчора бачив зламаний тролейбус, сьогодні що в них ламається? Я не знаю, що в них все не ламається. Від старості все ламається. Від старості? Вічного нічого немає. А скажіть, будь ласка, а багато у вас ще таких тролейбусів? Є ж нові їздять. Звісно, багато. Багато старих, так? Скажіть, а як часто такий старий тролейбус ламається? Часто. Ну, це не кожен день чи кожен день? Кожен день якийсь тролейбус ламається. Все старе, ви розумієте? Ви б хотіли, щоб вам вже замінили на нові тролейбуси? Очень! Хочу новий тролейбус. Можете передати привіт нашим чиновникам? Привіт чиновникам. Хочу тролейбус новий побыстрее. Да, хотя бы, щоб не ламалось то, що є. Да, звичайно, цього хочуть і житомиряни, щоб наше ТТУ було набагато краще. Ще спробую запитати. Скажіть, будь ласка, скільки часу йде на те, щоб полагодити? Ну, 15. 15 хвилин? А багато у вас виїздів за день на тролейбуси поламані? Мабуть, небагато. Все, все вам найкраще. Сподіваюся, що ви скоро вже все відремонтуєте. А я вам ще покажу причини. Тролейбуси у нас старі, а причини, наслідки ось такі. Пробки. Дивіться, яка тягучка. Зараз вам покажу із одного тролейбуса, які можна просто замінити, щоб вони не ламалися. Хоча вчора ми стали свідками того, що і більш нові тролейбуси ламаються. Мабуть, їх закуповують вже поганими. Ну я в черговий раз показую вам пробку, бачите, яка величезна по вулиці Бердичівській, це, здається, зі Смолянки, як виїжджати. Ну, далі це все виглядає ось так, така довга пробка, там стоять ще тролейбуси. Ну я в черговий раз
натякаю на те, що житомиряни хочуть, щоб ТТУ розвивалося, щоб у нас закуповувалися нові класні тролейбуси, які не будуть ламатися, щоб вони ходили швидше. І щоб все у нас було добре. Для вас працював Андрій Іванюк, телеканал СК1 слідкує за усіма подіями нашого міста і одразу у прямому ефірі вас сповіщає про це. До побачення. Реформи в ОМВС торкнуться Житомирщини ще не скоро. І до кінця цього року у місті не з'явиться нова поліція. Чи довіряють житомиряни працівникам правоохоронних органів, дізнавалася наша знімальна група. Я не мала з ними справу, з міліцією. Міліція теж буває різна. Є люди, які дійсно виконують свої службові обов'язки, а є такі люди, які використовують своє службове положення для особистого збагачення. Міліція – це, як сказати вам, це не та міліція, що в Європі. У нас безпреділ просто один. До міліції відношуся непогано. Тобто, як би їх там не критикували, однак вона свою справу робить. Вони мені нічого плохого не роблять, тому що я їм нічого плохого не роблю. Як зараз всі ставляться до міліції? Довіри нема, в першу чергу. Тому що нема зрушень в кращу сторону. Ну, нормально, в принципі, охоронні органи, які мають виконувати певні обов'язки, підтримувати правопорядок в місті. Зараз, коли такі події і міліція себе оправдала, я до неї тепер позитивно відношуся. Нейтрально. Вона мене не чіпає, я її. Як не ставлюся, як ставлюся? Ну, позитивно, негативно. Ну, у всякому випадку, поки позитивно. У Новоград-Волинському районі втопилася однорічна дівчинка. Трагедія сталася на річці Тня. Дітлахи пішли бавитися на річку, поки батьки були зайняті господарством. Врятувати дитину так і не вдалося. Рятувальники повідомляють, що з початку купального сезону цього року на воді вже загинуло 18 людей, з них 4 дитини. Рослини, які використовуються у виготовленні парфюмів Dior, рідкісні та лікарські трави вирощують у Житомирі. Людмила єдина на всю область займається особливими рослинами. Більше у сюжеті. У ботанічному саду вирощують рослини, які заміняють будь-які пігулки та ліки. Ще 8 років тому Людмила Котюк разом зі студентами на грядках у ботанічному саду почали розводити цінні лікувальні рослини. Деякі рослини мають вік уже 8 років, наприклад, гісопи. Лаванда на цій діляночці зростає вже упродовж 6 років. Не завжди насіння сходило, не завжди ми могли отримати те, що бажали. Деякі рослини використовують у косметології, у виготовленні вермутів, лікерів і навіть у виготовленні чоловічої лінії одеколонів «Шанель». Всі, напевно, чули про те, що є така приправа, яка називається орегано. От якраз верхівки цих рослин висушується, подрібнюється і приправа використовується як приправа орегано. Людмила зізнається, вдома використовує ці рослини як кулінарні спеції. Реалізовувати рослини немає сенсу, адже вирощуються вони в невеликих кількостях, а патлік трави не приймають їх. Рослини треба вирощувати, треба доглядати, треба збирати урожай, потрібно транспортувати, потрібно здійснити біохімічні аналізи для того, щоб точно знати, що є у складі цієї рослини. Чи можна її використовувати, чи немає там токсичних сполук. Тобто це дуже такий трудомісткий процес. Пані Людмила єдина, хто вирощує ці види рослин на усю область. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1. На цьому я ставлю крапку. Зустрінемося з вами вже після вихідних. Гарного відпочинку і пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну. В ефірі СК1 – добірка новин зі спортивних арен України та світу. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю! Бердичівлянин Дмитро Нікітін виграв кваліфікацію зі стрибків у висоту на юнацькому чемпіонаті світу з легкої атлетики у колумбійському Калі.
Наш спортсмен у секторі стрибків у висоту подолав планку 2 метри 8 сантиметрів. Інший бердичівлянин Олександр Бараніков, підкоривши висоту 2 метри 11 сантиметрів, зумів пробитися до основного раунду Чемпіонату Європи з легкої атлетики серед юніорів, який наразі триває у Ескільстоні. Двоє інших стрибунів у висоту – Вадим Кравчук та Андрій Ільницький, на жаль, не подолали етап кваліфікації. Волейбол. Клуб «Біоресурс» виграв обласний турнір. Змагання відбулися у Житомирі у спорткомплексі Житомирського національного агроекологічного університету. Загалом змагалися п'ятеро команд. Окрім «Біоресурсу», за нагороди боролися волейбольний клуб «Житомир», «Руден» та волейбольні клуби з міст Баранівка та Коростень. Доля третього місця вирішувалася у зустрічі між Житомиром та Баранівкою. Перші були сильнішими, отже, бронза у місцевих. Футбол. У штаб-квартирі УЄФА у Цюріху відбулося жеребкування третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. У кваліфай-раунді віце-чемпіон України Донецький «Шахтар» зіграє із турецьким «Фенербахче». Згідно з жеребом, перший матч відбудеться у Стамбулі, матч-відповідь – на території України, вірогідно – у Львові. Матчі третього раунду заплановані на 28-29 липня і 4-5 серпня. Мадридський «Реал» може відкласти купівлю Давіда Де Хеа. Манчестер Юнайтед начебто був готовий дозволити основному голкіперу повернутись до Іспанії і увійти до стану королівського клубу. «Реал» серйозно налаштований на купівлю голкіпера збірної Іспанії, адже нещодавно він продав свого основного голкіпера – ветерана Касільєса. Втім, Манчестер Юнайтед бере паузу у цьому трансферному діалозі і, за інформацією британської преси, спробує підписати з Де Хеа новий контракт. Дія старого, нагадаю, завершується наступного року. Сьогодні до студії «Після мови» на СК1 завітає Юлія Єлістратова, житомирська українська триатлетка, учасниця Олімпійських ігор 2008 року у Пекіні та 2012 у Лондоні. Не прогавте прямого ефіру з зіркою світового рівня. Початок о 20:30. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!